Історику етнографічну карту Тернопільщини створили у Тернопільській міській бібліотеці номер 4 для дорослих. Творці карти переконані, що вона допоможе краще пізнати рідні традиції побут народу. А бібліотека стане справжнім етноцентром та майстерною українського духу. Коли в нас виникла ідея створення етнографічної карти Тернопільщини, спочатку був задум і були великі суперечки між дівчатами, що можливо варто просто сфотографувати гарних артистів українських, щоб вони предоставно показували гарну вишивку. Але зрештою, врешті, ми вирішили, що все-таки важливо, мабуть, буде показати простих. Люди, людей, краян, молодь нашу красиву, щоб вони показали вишивку в двох варіантах: в першу чергу стилізовано, а в другу чергу, щоб була старовинна вишивка. Опрацювавши відповідну літературу та поспілкувавшись зі старожилами, працівники бібліотеки створили справді унікальну карту. На ній представлено елементи одягу та вишивки кожного із районів Тернопільщини. Це дає змогу побачити особливості та відмінності вишиванок нашого краю. В карті ми зробили тексту, текстову інформацію для звичайної людини, яка прийде, щоб вона чітко могла побачити не лише візуально, як вишивка гарно гармонійно дивиться, але щоб вона могла зорієнтуватися, в якому регіоні домінували які кольори, яка техніка вишивання використовувалася. Тому що, наприклад, на Львівщині дуже багато домінує вишивка гладю. В нас на Требовлянщині геометричні заліщики і борщів це вже темна вишивка, більше до чорного. Там обов'язково зашиті рукава, зашиті перети жіночих. Тобто вони водночас одинакові, але дуже різні, коли вникнути в це. На карті не просто елементи національного одягу. На фото українські строї демонструють актори, студенти та активні читачі бібліотеки. Я взагалом люблю всю вишивку. Але коли завжди я одіваю манікен, і коли приходить в нас та чи інша колекція, чи це вже експонати нашого етноцентру, я отримую насолоду від тої, від навіть від того запаху, від того виконання, тому що кожна сорочка це є своєрідний оберіг. Також у бібліотеці можна переглянути старовинні сорочки, рушники із приватної колекції Теребовлянської вишивальниці Надії Семців, які експонуються вперше.